Доброго дня, шановні присутні. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, сьогодні, 7 грудня 2020 року, скликається позачергова друга сесія Жовківської міської ради 8-го демократичного скликання. Склад ради 26 депутатів, зареєстровано 27, присутніх на сесії 27, включно з головою. Запрошені на сесію голова Жовківської районної державної адміністрації пан Роман Черниховський, претенденти на посади першого заступника міського голови Жовкова, заступника та керуючого справами Жовківської міської ради. Також присутні колишні сільські голови, секретарі, депутат обласної ради Роман Іванович Ничина та громадськість міста і кандидати на старосту. Також на сесію запрошений отець Павло, який був голосовий депутатів на початку виконання ними роботи. Отож, оголошую сесію відкритою. Христу, шановний пане голово, шановні депутати, всі присутні. Одного разу всім нам знана мати Тереза, коли разом молилася зі своїми сестрами в каплиці, сказала до них: «Ми тут адоруємо Христа, присутнього в святому хлібі. Але коли виходимо з каплиці, йдемо до Христа, присутнього в людських серцях, присутнього в людей». Це можна пристосувати сьогодні до нас.
ми приймаємо якісь рішення і стараємося, напевно, щоб вони були сприятливі для кожної людини. Ми всі є християни, просимо цього Божого благословення, і сьогодні закликали це Боже благословення, щоб йти далі. Не тільки далі для своєї користі, а для користі кожної людини. Тому що успіх завтрашнього дня залежить не від того, хто я є, не від того, як я зроблю, але в єдності сили народу, від того, як ми подбаємо. Я думаю, що успішна людина – це та, яка лягає спати зі спокійною совістю і дякує Богові за прожитий день, і, напевно, дякує за всі моменти в цьому дні, які допомогли їй скріпитися, можливо, в вірі, в надії. Смілива і щаслива та людина, яка стає зранку і дякує, що могла встати, може бачити, ходити, робити і далі творити добро. Нехай це творення добра завжди буде на нашому серці. Нехай всі, кого ми зустрінемо, відходять від нас тільки з полегшенням і з усмішкою. Тому що ми всі знаємо, і для нікого не секрет, що важко тій людині, яка приходить з потребою, і ще відійти з порожніми руками. Ми вчора, що ми в Євангелії чули про чоловіка, який зібрав чудовий врожай. Він хотів наповнити свої стодоли, і навіть не мало йому місця було, хотів збудувати нові. Так він подбав, можливо, і би збудував. Але що Бог йому каже? Безумний. Безумний не тому, що він досягнув цього багатства, але він не міг зрозуміти, чому він цього досягнув. Напевно, досягнув через те, що Бог подавав добру погоду, і Бог подав людей, які були йому вірні і доглядали цей врожай, щоб його зберегти. Так само і в нашому житті. Бачимо ще когось, який допомагає нам зростати, і також будьмо тим інструментом в руках Божих, щоб допомагати іншим. І творити все на славу Божу. Для добра нашого народу і наших також сердець. Блаженної пам'яті владика Софрон Мудрий говорив такі слова. Вчорашній день вже не наш. Завтрашній день ще не наш. Живімо сьогодні так, щоб нам не було стидно завтра комусь подивитися в очі. Запросимо зараз це Боже благословення на цю сесію в наші серця, щоб ми наповнилися спокоєм, щоб ми були відкритими для цієї співпраці з людьми, а найперше з Богом, і для зустрічі самими з собою, щоб відчути, ким ми є насправді, щоб відчути себе в кожному потребуючому, хто буде до нас звертатися. Запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби вибір життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений від Бога Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде і перебуває з вами завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Вірно і праці! Дякуємо, Отче. Шановні колеги, честь свята наші колеги з відділу культури Жовківської районної державної адміністрації та Жовківська районна державна адміністрація підготували для вас вітальне слово і найближчу програму. Доброго дня, шановні присутні! Ми раді бачити вас у цій залі. І сьогодні дозвольте привітати вас зі святом Днем працівників місцевого самоврядування. Сьогодні на органи місцевого самоврядування покладена велика відповідальність за соціально-економічний стан територіальних громад, за благополуччя їхніх жителів, за створення комфортних умов для проживання мешканців міст та сіл. День місцевого самоврядування – одна із найважливіших форм народовладдя. Це свято суспільства, в основі якого самоврядна громада. Хочеться побажати, щоб цей день став для вас ще одним об'єднуючим імпульсом у спільному прагненні зробити нашу громаду багатшою, а Україну – заможною і квітучою. І за доброю традицією, з нагоди Дня місцевого самоврядування підводяться підсумки роботи та нагороджуються кращі представники органів місцевого самоврядування всіх рівнів, чий внесок у розвиток територіальних громад був найвагоміший. Тож запрошую до привітання та нагородження голову Жовківської об'єднаної територіальної громади Олега Борського. Тож, шановні колеги, шановні присутні, від Жовківської міської ради, від депутатського корпусу, від усіх наших колишніх депутатів, діючих депутатів, працівників апарату міської ради, хочу вас привітати. Сьогодні справді дуже велике свято для місцевого самоврядування, і місцеве самоврядування воно завжди десь було фундаментом і є тим фундаментом творення української державності і творення, власне, нашої країни. Як вам відомо, саме з місцевого самоврядування почалася реформа децентралізації. І, власне, сьогодні ми маємо створену об'єднану територіальну громаду. Справді, люди, які з низів, зі своїх сіл, зі своїх міст, районів, починали цю реформу ще в 2015 році, вони заслуговують великої поваги. І серед нас є такі представники, які активно включалися до формування Жовківської громади та інших громад Жовківського колишнього району. Тому я щиро вас усіх причетних до цього свята вітаю. Хочу вам побажати наснаги до нових звершень, рідної праці. Де би ви не були, як кажуть, колишніх працівників не буває. І колишніх посадовців і депутатів також не буває. Власне, де би ви не були, я би хотів, щоб ви завжди гордилися тим, що ви з місцевого самоврядування і що ви представники місцевого самоврядування. Зі святом усіх вас, Божих ласк, хай десь ті наші старання будуть вдалі і від себе вам також скажу, що усі ваші ініціативи ми спільно зробимо. Тому щиро вас вітаю і зараз подяками ми нагородимо кількох представників місцевого самоврядування Жовківської громади. Тож, за багаторічну сумлінну та з нагоди дня місцевого самоврядування нагороджується колишній міський голова Жовкви Петро Богданович Лихопин. На жаль, Петро Богданович не зміг сьогодні взяти участі
народжується Скіп Анна Федорівна, яка багато років очолювала сільську раду Волі Висоцької. Одну з найбільших сільських рад. За багаторічну сумлінну працю та знагодення місцевого самоврядування нагороджуємо подякою Ольгу Злуку. Є вона присутня? Секретар Любецької сільської ради. Немає, на жаль, передамо. За багаторічну сумлінну працю та знагодення місцевого самоврядування нагороджуємо Ольгу Денету. І так багато років працювала зі своїм головою Горіцька. За багаторічну сумлінну працю та знаходження місцевого самоврядування нагороджується Щегель Марія, яка працювала зі своїм головою села Замочок. Напевно, немає її присутньої. Немає. Передамо подяку. За багаторічну сумлінну працю та знагоди Дня місцевого самоврядування подякою відзначається Любов Лазарович. Немає. Передамо. Десь до привітального слова хотів би запросити Романа Івановича Черниковського, голову Жовківської районної державної адміністрації. Дякую. Дякую вам, вірю вам праці.
ще до привітання депутата обласної Львівської обласної ради Романа Демчину. Шановний голову, шановні депутати, шановні сільські голови, всі, які представляють екстраси місцевого самоврядування, дозвольте вас привітати від імені голови Львівської обласної ради з цим днем. Побажати вам всім міцного здоров'я для праці, для розвитку нашої громади, щоб ці люди, які дали нам довіру, справді побачили результат нашої роботи. Всім гарного дня і гарного дня. Тож нехай цей святковий день ще раз нагадає нам про прагнення зробити нашу громаду та Україну багатою та заможною. А для вас музичний дарунок. Ансамбль «Казкові» Жовківської дитячої школи мистецтв. Керівник Оксана Мосляк.
традиції і наша пісня. Це пісня для вас. І вашої праці залежить, чи буде вона актуальна для людей, чи ні. Thank you.
Дякую ще раз зі святом і гарного вам плідного дня. Дякуємо відділу культури за таке творче, такий творчий підхід, творче привітання нас з Днем місцевого самоврядування. Надіюсь, що трохи всі стали спокійніші і що десь така атмосфера, напевно, стала більш спокійніша і приємніша. Продовжуємо працювати так, щоб співалося про такі тільки пісня. Для роботи сесії нам потрібно обрати робочі органи сесії, а саме лічильну комісію у складі трьох осіб та секретаря сесії. Щодо складу лічильної комісії, пропоную обрати робочі органи за списком в алфавітному порядку із числа осіб, зареєстрованих депутатами. Тому, власне, пропонується до складу лічильної комісії Драган Микола Богданович, Звір Руслан Васильович та Зелений Богдан Богданович. Чи є якісь зауваження? Ні. Якщо так, то ставлю на голосування. Хто за такий склад лічильної комісії, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималось? 26 за, 0 проти, 1 утримався. Прошу комісію зайняти свої робочі місця тут ліворуч від мене. Секретарям сесії пропонується обрати Кильник Вікторію Ігорівну. Немає заперечень? Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримались? 26 за. Шановні депутати, для продовження сесії нам потрібно затвердити порядок денний позачергової другої сесії Жовківської міської ради 8-го демократичного скликання. Є пропозиція прийняти розданий вам порядок денний за основу. Ставимо на голосування. Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування. Гоцький Олег Іванович. За. Гринь Наталія Юрійна. За. Прізвище. Гусак. За. Діденко. За. Дорош. За. Драган. За. Звір. За. Зелений. За. Пільник. За. Кожуш. Костюк. За. Греховець. За. Кудик. За. Ліпа. За. Мазан. За. Мариняк. За. Масола. За. Підсосний. За. Пилипець. За. Савіцька. За. Скоропад. За. Тенета. За. Тимбала. За. Чепу. За. Чурій. За. Щур. За. Юрдина. За. Результати голосування. 27 за. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, чи є зміни та доповнення до порядку денного? Мазан Андрій Васильович. Так,
Ставимо на голосування. Ставимо зверну на голосування. Питання номер 24. Поставити номер 3. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. 27 за. Ще є пропозиція. Присутні вам були наруші. Так, погоджуюсь. Ставимо на голосування про те, що не треба, так? Ставимо тоді на голосування пропозицію восьме питання перенести на 51. Шосте перенести на 51. Процедурно, так. Рішення прийнято. Що це питання порядку денного перенесено на 51. Так, на голову дорожі. Минулого тижня відбулася земельна комісія, яка ще зробили питання, які громадяни жовто вже читають дуже давно. Які мали, вони були на сайті Жовтської міської ради Сомосвили. У мене ці пропозиція взяти протокол земельної комісії. Ті питання, які ми на другому пленарному засіданні будемо це до порядку денного підготувати. Протокольне доручення секретарю. Тому Марта Юрійовна підготує. Дякую. Нема більше пропозицій? Голосуємо порядок денний в цілому. Прошу навчальну комісію провести голосування. Вольський. Так. Гремі. Гусак. Так. Діденко. Так. Дорош. Так. Драгун. Так. Звір. Так. Зелений. Так. Кильник. Так. Кожушко. Так. Костюк. Так. Криховець. Так. Кудик. Так. Ліпар. Так. Мазан. Так. Мариняк. Так. Масола. Так. Відсосний. Так. Вилипець. Так. Савіцька. Так. Скоропад. Так. Тенета. Так. Цимбала. Чемік. Так. Чурій. Так. Щур. Так. Юрдина. Так. За 27. Рішення прийнято. Дякую. Тож, шановні колеги, пропоную приступити до розгляду питань порядку денного. З другого питання почнемо про приведення назви Жовківської міської ради у відповідність до чинного законодавства. Доповідає юрист Іващук Ірина Петрівна. Шановні депутати, дозвольте привітати вас зі святом, і себе в тому числі, і запропонувати на ваш розгляд питання про приведення назви Жовківської міської ради Жовківського району Львівської області у відповідність до чинного законодавства. Запропонований проєкт рішення вас є розданий.
добавилося до того рішення, 6 грудня набув чинності закон, який ми так довго чекали, який був законопроектом 3651-д про внесення змін до деяких законів України щодо порядкування окремих питань організації та діяльності органів місцевого самоврядування і районної державної адміністрації. В мотивувальній частині рішення цей закон буде дописаний як підстава для прийняття цього рішення, а назва нашої Жовківської міської ради Жовківського району Львівської області міняється на назву Жовківська міська рада Львівського району Львівської області. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Якщо є якісь питання, то будь ласка. Чи є якісь питання, пропозиції, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Польський. За. Хрень. За. Гусак. За. Діденко. За. Дорош. За. Драган. За. Звір. Зелений. За. Пильник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Криховець. За. Кудик. За. Ліпар. За. Мазар. За. Мариняк. За. Масола. За. Відсосний. За. Пилипець. За. Савіцька. За. Скоропад. За. Тенета. За. Тимбала. За. Чепик. За. Чурій. За. Щур. За. Юрдина. За. За 27, проти утримались немає. Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, продовжуємо. Пропонується до розгляду питання про внесення змін та доповнень до рішення Жовківської міської ради номер 3 від 20.12.2020 року про затвердження кошторису видатків на утримання апарату управління Жовківської міської ради на 2020 рік. Доповідає Маріш Любов Іван Михайлов. Вносяться зміни в штатний розпис. Доповнюється його другим заступником міського голови, з головним спеціалістом з кадрової роботи і ще одним водієм. І того в штаті було 17 чоловік, після доповнення стає 20 чоловік штат, згідно штатного розпису. Згідно додатку, все. Чи є якісь запитання, шановні колеги, пропозиції? Богдан Володимирович Рудейко. Так, тут технічна помилка була. Тобто рішення приймалося 20.12.2019 року. То чисто технічно було. Дякую, колеги. Чи є ще якісь питання? Ставимо дане питання на голосування. Морський. За. Рейн. За основою і цілому ще перепитаю. Ставимо на голосування за основою і цілому. Польський. За. Грень. За. Гусак. За. Діденко. За. Дорош. За. Браган. За. Звір. За. Зелений. За. Кильник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Приховець. За. Кудик. За. Ліпар. За. Мазан. За. Мариняк. За. Масола. За. Відсосний. За. Пилипець. За. Савіцька. Скоропад. За. Тенета. За. Цимбала. За. Чепіль. За. Чурій. За. Щур. За. Юрдина. За. 27 за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного, яке звучить як про затвердження на посаді першого заступника голови Жовківської міської ради власного демократичного скликання. Тож, шановні колеги, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування України, статтею 10 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування та наданим мені правом відповідно до чинного законодавства, я би хотів запропонувати вам на розгляд
Новочинську Марію Зіновіївну, людина, яка працювала на Жовківську міську раду багато років, яка займається проектами українськими та міжнародними, яка також є помічницею народного депутата України, яку я також сьогодні вам представив на Погоджувальній раді. І, власне, я переконаний, що ця людина готова працювати на нашу громаду, і вона зробить усе можливе для того, щоб громада розвивалася і для того, щоб якісно виконувати свою роботу. З вашого дозволу я Марію Зіновіївну запрошу до мікрофона на кілька слів. Прошу. Можливо, у вас буде далі запитання. Доброго дня ще раз. Насамперед хочу вас всіх привітати. З вашим днем побажати вам у ці такі нелегкі праці міцного, головне, здоров'я. Що ваші рішення завжди були правильні і ви за ними ніколи не шкодували. Побажати працювати на благо цієї громади. І хай вам всьому допомагає Бог і наділяє всіма потрібними ласками. Чи потрібно ще представлення від себе? Можете розповісти для громади. Я думаю, що багато хто вже вас, з вас мене знає і знає, що я була активна така мешканка цього міста з дитинства. Перші такі мої кроки це було в туристичному центрі, проводження екскурсій містом і не тільки Жовквою. Також з 2012 року я є головним бухгалтером на комунальному підприємстві «Росточа». Понад 4 роки працювала у міській раді по реалізації європейського проєкту. Я думаю, ви його теж всі знаєте. Це дуже великий проєкт, який був під назвою реалізація першого етапу модернізації комунальної котельні та району, який ним опалюється. В цьому даному проєкті ми робили повну реконструкцію дитячого садочка по всіх сучасних технологіях, які зараз є у сфері енергоефективності. Також була у нас заміна тепломереж і реконструкція котельні, модернізація комунальної котельні. До своїх таких переваг додам, що за цей період часу доводилось працювати що з тендерами, що з різного плану, договорами, актами виконаних робіт, тому що бюджет даного проєкту на той момент був набагато більший, ніж бюджет цілого міста. Це майже 1 мільйон євро виділявся на цей проєкт. Після цього мені була запропонована робота. Це є програма Європейського Союзу, КОНДЕП, яка є створена в Україні. Хоч піклується про 5 інших країн Східного партнерства. Такий є головний офіс, який є службою підтримки для різних міст і для провірки тих міст, які мають кошти з ЄС. Більше десятка різних проєктів також були мною реалізовані, і в більшості мірі всюди я була фінансистом, експертом з фінансів, бухгалтерії. Чи маєте до мене ще якісь запитання? Можливо, колеги, є запитання у вас до кандидата на посаду? Якщо немає, то скажу від себе, в цій людині я впевнений на 100%. Ця людина не просила мене про посаду, її попросив я, і прийшлось довго помовляти насправді, щоб вона погодилась прийти до нас на першого заступника. І, власне, я впевнений, що ця людина буде якісно виконувати свою роботу, і вона не підведе нікого із мешканців Жовківської громади. Тому попрошу від себе підтримати таке подання, адже голова десь так повинен мати якісних фахових заступників. І прошу вас підтримати. Ставимо на голосування. Пропоную, чи є якісь ще доповнення, пропозиції, вона Володимирович. Депутат МДС, Українське об'єднання «Свобода». Ми на нашій фракції обговорювали питання
пропозиції кандидатів, які подав голова на своїх заступників. І ми, перш за все, керувалися тим, щоб голова мав професійних людей, які би дійсно не тільки були хорошими спеціалістами в своїй сфері, а перш за все були йому надійною підтримкою в тих питаннях, які він фізично, з тої чи іншої причини, сам не зможе ними займатися. Тому ми десь прийняли рішення, що ми не будемо підтримувати кандидатуру голови по першому заступнику, в зв'язку з тими причинами, які я назвав. Натомість кандидата на другого заступника підтримуємо. Така позиція нашої фракції. Хотів її висловити. Дякую. Дякую. Чи є ще якісь пропозиції? Скоропад, Дунан Ігорович, будь ласка. Доброго дня, колеги депутати. Скоропад Богдан Юрович, фракція «Голос». З приводу кандидатури на першого заступника, наша фракція прийняла таке рішення підтримати кандидатуру Вольського Олега Івановича. Адже це перший заступник – це людина, якій голова безпосередньо має довіряти. Тому просимо всіх вас підтримати його кандидатуру і починати плідно працювати. Дякую за увагу. Успіх. Дякую. Чи є ще якісь питання, пропозиції, побажання? Пропоную прийняти проєкт рішення за основу та в цілому. Заперечень немає? Тож, прошу лічебну комісію провести поіменне голосування. Польський. За. Рейн. За. Усак. Потео. Віденко. Потрос. Дорош. За. Драган. За. Звір. Зелений. За. Пильник. Кожушко. За. Костюк. За. Приховець. Утримався. Будик. За. Ліпар. За. Мазан. За. Мариняк. За. Масола. Утримався. Підсосний. За. Пилипець. За. Савіцько. Утримався. Коропат. За. Кенета. За. Тимбала. За. Чепель. За. Чурій. Утрималась. Щур. Утрималась. Юрдева. Утрималась. 18 за, проти немає, утрималось 8. 18 за, рішення прийнято. Моє зіною, вітаю вас. Бажаю плідної праці на клаву Жовківської громади. Вірю, що зробимо багато. Я перепрошую, 18 за, проти немає, утрималось 9. Вітаю. Дякую, колеги. Переходимо до голосування наступного питання про затвердження на посаді заступника голови Жовківської міської ради 8-го демократичного скликання. Також керуючись своїми повноваженнями та наданим законом правом, пропоную на посаду заступника Жовківського міського голови кандидатуру Колієвича Андрія Ігоровича, який працює на посаді заступника голови Жовківської районної державної адміністрації. Людина при свій юний вік з великим досвідом. Раніше працював в юстиції, є фаховою, відданою праці людиною. І справді він є десь родом з села Солевів, біля Куликова. Можна сказати, наш майже місцевий. Вже працює багато часу на благо Жовківського району. Знає цей район добре, знає нашу громаду і готовий працювати і допомагати усім нам. В цій людині я також впевнений і попрошу Андрія Ігоровича виступити і сказати кілька слів про себе. Добрий день, дякую, Олег. Дуже вам дякую. Перше, хочу привітати вас з цим великим святом. По-друге, вчорашнім днем, з днем ЗСУ. Це також одне з найголовніших свят. Вельми шановні депутати, шановний голово, дякую, що довірились мені
Я буду дуже чесно старатися, стараюсь на даний момент. З вашою підтримкою, як сказав отець, в єдності сила. Я надіюся, що разом, тільки разом. Що ще можу сказати? Працював в юстиції, в головному управлінні юстиції в місті Львові, працював в головному управлінні юстиції в місті Києві, працював в сервісному центрі ТСЦ-4641 МВС, працював в народного депутата артистика Ростислава Ярославовича по трудовим договорам. На даний момент працюю заступником Черніковського Романа Івановича з гуманітарних питань. По суті, Андрій Ігорович переходить з такої посади з району до ОТГ, по суті, майже на ті самі функції і десь по своєму профілю. Тому, шановні колеги, якщо маєте запитання, він з радістю відповість на те. Або пропозиції. Немає? Дякую, Андрій Ігорович. Тоді пропоную прийняти проєкт рішення за основу та в цілому. Прошу начальну комісію провести поіменне голосування за заступника. Польський. За. Грень. За. Гусак. За. Діденко. Вимус. Дорош. За. Драган. За. Звір. Вимус. Зелений. За. Пільник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Переховець. Вимус. Будик. За. Ліпар. За. Мазан. За. Мариняк. За. Масола. За. Відсосник. За. Пилипець. За. Савіцька. За. Скоропад. За. Тенета. За. Цимбала. За. Чепін. За. Чурій. Утримали. Щур. Утримали. Юрдига. За. «21 за, проти немає, утримали 6. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Андрій Ігорович, вітаю. Надіюсь, що усе вийде. Дякую. Тож, шановні колеги, переходимо до наступного питання порядку денного про затвердження на посаді керуючого справами виконавчого комітету Жовківської міської ради 8-го демократичного скликання. Також, керуючись наданим законодавством мені правом, я на цю посаду пропоную кандидатуру Цимбали Мар'яни Євгенівної, яку я знаю ще зі школи. Мар'яна Євгенівна навчає дітей, є вчителем другої школи міста Жовкви, навчає англійську та німецьку мову. Також була і моїм вчителем в школі. Тому я знаю цю людину дуже добре і також за неї впевнений. Людина має фахову освіту, великий досвід роботи з людьми і має також великий досвід і діловодства. Власне, таку людину я бачу на посаді керуючої справами виконкому. Адже також Мар'яна Євгенівна, був при свій такий юний вік, вже 16 років пропрацювала у Жовківській школі і випустила не одне покоління дітей. Тому, власне, я також скажу, наголошу на тому, що в цій кандидатурі я впевнений і також прийшлося довго мовляти Мар'яну Євгенівну, щоб вона погодилась. Переконаний, що з посади керуючої справи виконкому вона буде ефективною і покаже достойну роботу. Моя Євгенівна, кілька слів про себе. Добрий день усім. За своєю спеціальністю я є лінгвіст-інформатик, перекладач, викладач англійської мови. Як вже було сказано, 16 років я пропрацювала у Жовківській загальноосвітній школі номер 2, викладаю англійську, німецьку і польську мови. Маю велике бажання працювати і на розвиток нашої громади. Ну і, звичайно ж, усіх вас вітаю із святом. Якщо є якісь запитання, прошу. Колеги, якщо маєте запитання, прошу давати висловлюватись.
прийняти проект рішення за основу та в цілому. Заперечень немає. Володимир Львович Цимбалов, прошу. Протокол. Шановні колеги, ставимо на голосування кандидатуру Цимбалова Мирослава Євгеновича на посаду керуючої справи виконавчого комітету. Прошу підтримати. Пропоную прийняти проект рішення за основу та в цілому. Заперечень немає. Прошу членів комісії провести голосування. Польський. За. Грень. Гусак. За. Діденко. За. Дорош. За. Драган. За. Звір. За. Зелений. За. Пильник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Приховець. За. Кудик. За. Ліпар. За. Мазан. За. Мариняк. За. Масола. За. Підсосний. За. Вилипець. За. Савіцька. За. Скоропад. За. Тенета. За. Цимбала не голосує. Чепіль. Чурій. За. Щур. За. Юрдига. За. 25 за, проти немає, утримався один і не голосував один. Дякую, колеги. Мене Мейна, вітаю. Бажаю успіхів. Рішення про внесення доповнень до рішення Жовківської міської ради номер 7 від 25.11.2020 року про умови оплати праці Жовківського міського голови на період до 31.12.2020 року. Доповідає головний бухгалтер Марич Любов Іванович. Доповнити пункт 1 рішення Жовківської міської ради номер 7 від 25.11.2020 року по умовах оплати праці Жовківського міського голови на період до 31.12.2020 року, а абзацом наступного звіту. Посадовий уклад у розмірі 11500 гривень. Друге. Доповнити пункт рішення пункту 2 наступного змісту. Присвоїти міському голові Вольському Олегу Івановичу 7-й раз посадової особи місцевого самоврядування в межах 4-ї категорії посад з 25.11.2020 року. Так, тут суть в тому, що буде присвоюватися ранг мені як міському голові. Раніше, коли я працював державним службовцем Міністерства фінансів, я мав 9-й ранг. Зараз, коли став міським головою, мені є можливість присвоїти 7-й ранг відповідно до законодавства, і власне така зміна буде вноситись. Чи є якісь пропозиції, зауваження до цього питання? Немає, так? Ставимо голосування. Я не беру участь в голосуванні. Протокол, прошу. Ставлю. Чи є пропозиції? Немає. Є пропозиція за основу та в цілому поставити. Є заперечення? Немає. Прошу членів комісії провести голосування. Вольський не голосує. Грень. Гусак. За. Діденко. За. Дорош. Дорош відсутній. Драган за. Звір. За. Зелений. За. Кильник. Кожушко. За. Костюк. За. Криховець. За. Кудик. За. Ліпар. За. Мазур. За. Мариняк. За. Масова. За. Підсосний. За. Вилипець. За. Савіцька. За. Коробат. За. Тенета. За. Тимбала. За. Чепі. Чотири за, один не голосував, проти немає, утримались немає і два відсутні.
Дякую, колеги, рішення прийнято. Шановні колеги, наступним питанням на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження положення про старост сіл. Ви всі мали десь можливість, я так розумію, ознайомитись з ним. Чи є десь заперечення, доповнення, пропозиції до даного положення? Насправді це необхідний крок для того, щоб розпочати роботу старост, старостинських управлінь і, власне, щоб міська рада могла працювати повну справу. Є пропозиції, зауваження? Ставимо на голосування за основу та в цілому. Немає заперечень. Ставимо дане питання за основу та в цілому. Прошу членів комісії про це голосування. Вольський. За. Хрен. Русак. За. Діденко. За. Дорож. Сотні. Драгун. За. Звір. За. Зелений. За. Кильник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Криховець. За. Кодик, да. Ліпар, да. Мазан, да. Мариняк, да. Масова, да. Відсосник, да. Чилипець, да. Савіцька, да. Скоропад, да. Тенета, да. Тимбала, да. Чепик, також відсутні, Чурій, да. Щур, да. Юрдига, да. 25 за, проти утримались, немає, двоє відсутні. Дякую, да, рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до наступного питання порядку денного. На ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження старостою села Сопошин пані Єв Наталії, яка є мешканкою Сопошина, також вона є тут присутня в залі. Десь обговорювалася кандидатура, тому чи є якісь заперечення, зауваження? Так, прошу пані Наталю Пєв стати, показати депутатам, можливо, є якісь запитання. Дорож, Драган, Звір, Зелений,
Кожушко. За. Костюк. За. Траховець. За. Кудик. За. Дібар. За. Мазар. За. Мариняк. За. Масова. За. Підсосний. За. Пилипець. За. Савіцька. Скоропад. За. Тенета. За. Цимбала. За. Чепіль. За. Чурій. За. Щур. За. Юрдига. За. Одноголосно за 27. 27 за, рішення прийнято. Дякую. Вітаю пані Марію. Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується наступний проєкт рішення про затвердження старостою села Воля Висоцька Скіп Ганну Федорів. Вона десь тут була, є. Ганна Федорівна, заперечень немає. Депутати, прошу підтримати, ставлю за основу та в цілому. Прошу вчити комісії провести голосування. Будь ласка, слово можна мешканці села Воля Висоцька. Ми не згідні з рішенням. Ми мешканці, винесіть тоді на обговорення село Воля Висоцька. Дорогі колеги, якщо мешканці хочуть виступити, ми повинні проголосувати за надання слова. Ми можемо проголосувати за надання слова. На виступ, так? Так. Процедурно? Так. Представтеся, як вас звати? Мене звати Люба, фамілія моя Рибець. Я недавно, я вробилася в селі Воля Висоцька і на даний час мешкаю в селі Воля Висоцька. Перепрошую, давайте з депутатами проводимо виступ. Хто за, щоб пані Любов виступила 2 хвилини? Будь ласка, за трибуну. Сюди проходьте. Але, будь ласка, 2 хвилини, бо час стоїть. Я знаю, що Анна Федорівна давно працює в селі Воля Висоцька головою сільської ради. Але все село не згідне з діями Анни Федорівної в селі. Ви всі бачили, які до теперішнього часу були ставки на волі. Була би не взялася молодь робити тих ставків, вони би були далі. Це лице Волі Висоцької. Пороїдьте волею нашими дорогами. Що робиться з Воленськими дорогами? Скільки раз ми просили, щоб підсипте, вирівняйте нам до хутора Воля Лісна против пам'ятника, привезли на машині тачку каменю, сказали, що машину. То були всі свідки, я зверталася тоді і до пані Щур говорила. Тепер далі, нас масово забрали всіх городи, масово. Всі городи дали на приватизацію, на плани. Нам виділили землю під ЦГ угіддя, узгодивши з Анною Федорівною, там, де фірма брала за платню 4,5 тисячі, нам всі прийшли документи на 5,5 тисячі. Чому? Я подзвонила на фірму, питаю, скільки ви берете за приватизацію? Говорять, 4 і трошка. Чому, кажу, Воля Висоцька приватизовує під ЦГ по 5,5? Виясняйте на місці. Є реальність в тому. Пані Любов, 20 секунд і завершуємо. Я просто розгубилася, я дуже багато знаю всього. Подивіться, куди поза село вивозиться мусор. Що робиться в селі? Чому ви не спитаєте молоді села чи молодь зі місяць на обговорення, збори сільські зробіть? Ми питали молодця. Кого? Зокрема, і представників, які ставками займалися. І вони згідні з тим? Можемо дати слово депутату, представнику з округу Руслану Звіру, якщо пан Руслан має бажання сказати на рахунок кандидатури, на рахунок позиції мешканців. Дуже би добре було, щоб Руслан висказав свою думку. Пане Руслан. Дякую за слово. Оскільки
перешкоди по деяким процедурам, у мене так було перешкоди по законодавству. І спочатку перепочалася одна кандидатура, тепер інша кандидатура. Я проти Анни Фарнієвни не можу нічого погано сказати, вона нам допомагала на ставках. Ну, є зауваження до її роботи, то завжди є так. Громаді, ну, є в громаді люди, які не подобаються, є громади, які схвально позитивно відгукуються. Питання складне, напевно, воно потребує ще обговорення. Винесіть на село, щоб зібрати сільські сходини, щоб люди там всі були ознайомлені. Нехай люди кожні скажуть, так дуже багато зараз практикують. Микола, поправиш. Ми збирали дві погоджувальні ради в даному питанні. Погоджували раз, погоджували другий раз. Олег Іванович, ви описували на Фейсбуці. В Фейсбуці також багато людей, якось Ганни Федорівні висловили. Червоноградські мешканці? Перепрошую. Я прошу, я не встановлю те, хто там вас. Кажу, я не висловив також. Звичайний голова Омрана. Пані Львову, але завершений. Тому, ну, ви кажете, ми всі мешканці, ми якщо всі, ну, частина спільно за нею була. Частина? Дайте молоді наші, дайте молоді. Олег Руслан сказав, що він також підтримує дану кандидатуру. Він належить до молоді. Належить. Що, один на все село? А що один? Дві це. Олег, давайте продовжимо. Так, сам Руслан зараз на послання, але я вас ще одну таку ремарку скажу до всіх колег і до мешканців громади. Усіх старост, яких ми приймаємо з випробуваним терміном на протязі півроку. Тобто я рахую, що півроку достатньо для того, щоб все проявити кожному із старост. Якщо будуть якісь зауваження від мешканців чи від депутатів, чи якісь питання від старост, ми будемо вносити кардинальні зміни. І це дозволяє законодавство, відповідно, ми пішли на такий крок. Можливо, ми будемо перша громада в Україні, хто таке зробить, але півроку випробування терміну для всіх старост. Тому я думаю, що можемо ставити на голосування дане питання щодо призначення старостою села Воля Висоцька скіп Ганни Федорівни. Чи є якісь заперечення? Ставимо за основу та в цілому? Так. Прошу вже комісію провести голосування. Польський. За. Мусак. За. Діденко. За. Дорош. За. Драган. За. Звір. Я отримую такий ситуацій конфліктно, я отримуюсь. Зелений. За. Пильник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Приховець. За. Будик. За. Віпор. За. Мазар. За. Мариняк. За. Масова. За. Відсосник. За. Розлепець. Ставіцька, Скоропад, Тенета, Тимбала, Чебень, Чурій, Щур, Юрдега. 26 за, проти немає, утримався один. Рішення прийнято, дякую. Знову ж таки додам, що ми даємо зараз усім кандидатам на старост кредит довіри і можливо, будуть по інших сільських радах питання, це не виключення, але насправді нас так законодавець поставив рамки, що голова повинен запропонувати, а депутати затвердити. Щоб це люди вибирались на виборах, то би, напевно, було все простіше, але все рівно було половина села чи третина села якогось не доволено. Так і завжди на жаль. Тому продовжуємо роботу. Далі. Отож, шановні колеги, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження старостою сіл Крехів, Руда Долина, Руда Крехівська, Козулька, Майдан, Попірня, Пільна, тобто колишньої Крехівської сільської ради, кандидатура пані Галини Завелик. Чи є якісь пропозиції, застереження? Голосуємо за основу та в цілому. Прошу причетну комісію провести голосування. Польський. За. Грень. Мусак. За. Діденко. За. Дорош. За. Драган. За. Звір. Зелений. Утримався. Пильник. За. Кожушко. За. Костюк. За.
Чур. За. Юрдега. За. «24 за, проти немає, утрималось троє». Рішення прийнято. Шановні колеги, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження старостою сіл Глинськ та Заводит. Це колишня територія Глинської сільської ради. Пропоную кандидатуру пані Ольги Кісі. Чи є якісь зауваження, пропозиції? Глинськ. Пропоную за основу та в цілому проголосувати. Прошу вчинну комісію проти голосування. Вольський. За. Грин. За. Гусак. За. Діденко. За. Дорош. За. Драган. За. Звір. За. Зелений. За. Пильник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Криховець. За. Кудик. За. Ліпар. За. Мазар. За. Мариняк. За. Масова. За. Підсосний. За. Пилипець. За. Савіцька. За. Скоропад. За. Тенета. За. Цимбала. За. Чепіль. За. Чурі. За. Щур. За. Юрдега. За. За 27, проти утримались немає. Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження старостою сіл Новоспоря Володники кандидатури Струс Степана Дмитровича. Степан Дмитрович, ви присутній. Чи є якісь питання, зауваження? Якщо немає, то ставимо за основу та в цілому. Немає зауважень? Прошу вчинити комісію про голосування. Вольський. За. Грин. За. Гусак. За. Діденко. За. Дорош. За. Драган. За. Звір. За. Зелений. За. Пильник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Криховець. За. Кудик. За. Ліпар. За. Маза. За. Мариняк. За. Масова. За. Підсосний. За. Пилипець. За. Савіцька. За. Скоропад. За. Тенета. За. Цимбала. За. Чепіль. За. Чурі. Щур. Юрдига. 27 за, проти утримались немає. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. На ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження старостою сіл Мокротин і відродження Тернів, колишня Мокротинська сільська рада. Пропоную кандидатуру Марії Кундрі. Чи є якісь зауваження? Ставлю за, на голосування за основу та в цілому. Вольський. За. Грин. За. Гусак. За. Діденко. За. Дорош. За. Драган. За. Звір. За. Зелений. За. Кильник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Криховець. За. Кудик. За. Ліпар. За. Мазан. За. Мариняк. За. Масова. За. Підсосний. За. Пилипець. За. Савіцька. За. Скоропад. За. Тенета. За. Цимбала. За. Чепіль. За. Чурі. За. Щур. За. Юрдига. За. 27 за, проти утримались немає. Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження старостою села Спорява кандидатури пана Марушка Михайла. Чи є якісь зауваження, пропозиції чи застереження? Ставимо голосування за основу та в цілому. Прошу вчинити комісію проти голосування. Вольський. За. Грин. Гусак. За. Діденко. Утримався. Дорош. За. Драган. Утримався.
Костюк. За. Браховець. Бремс. Будик. За. Ліпар. За. Маза. Влади. Проти. Мариняк. За. Масова. Бремс. Підсосний. За. Пилипець. Бремс. Савіцька. Скоропад. За. Денета. Кенбала. Чепін. За. Чурі. Утрималась. Щур. Утрималась. Юрдига. За 13, проти 1, утрималися 13. Рішення не прийнято. Йдемо далі по порядку даному, так. Якщо кандидату? Ти стати Майкл? Я Майкл. Наші люди об'єднані громаді. Тішуся, що знаходиться серед вас молодих, гарних, здорових людей, які тверезо мислять, і дай Боже, в майбутньому нам приймати завжди правильні рішення. І не рахунок цього рішення, розумієте, ми прийняли, не прийняли того рішення. Нічого не страшного. Переживемо це. Просто боляче тим, що не прислуховуються до людей. Розумієте, боляче тим, що не дивлячись на громадську думку, на чого було їздити, питати людей, для чого, щоб потім прийняти рішення те, що ми не хочуть. Для чого ми починаємо з поганого? Де своє рішення приймається 27 одноголосно, де немає інтересу, де є інтерес 12 голосів. Мені боляче тим, що я сам живу і знаю кожну людину, яка виросла там, і знаю, чим вона дихає, розумієте, в цьому селі. Я вчора їздив до людей, спілкувався з людьми, зібрався в повну двадцятку, кажу, люди добрі, скажіть мені отак, як є, бо мені прийдеться, можливо, з вами працювати. Як в цьому є... Люди свою думку сказали. Я підійшов до голови і сказав свою думку. Якщо на півроку просив дати йому кредит довіри на півроку, чому не можна дати? Чому, що вас заставляє не голосувати? Хто вас заставляє не голосувати? Можливо, якась є людина, яка приходить на сесію і вас тисне. Розумієте, та людина приходить раз, вона більше не прийде. Вона більше не прийде на сесію. Бо я був депутатом вже 5 скликання. І я знаю, коли приходять депутати вищого того, коли є їхні якісь інтереси. Коли немає інтересів, ніхто не приходить. Зрозумійте мене одне. І на майбутнє застерігаю всіх вас. Голосуйте, як каже ваше серце. І як ваш розум. Не голосуйте в тому, що каже. Не закажу, як ваша партія каже. Бо партія вам сьогодні скаже, вибачте слово, зробити шкоду і зробити. Бо там, але треба казати, що серце каже. На майбутнє всіх вас застерігаю бути людьми чесними, порядними. Я казав сьогодні священник, щоб з рано вставалися і встали, і ваша совість була чиста. Дякую. Дякую, Ігор Григорович. Є бажання виступити в колишньому голови сільської ради пана Василя Степановича, але прошу депутатів за це проголосувати процедурно. Ставлю на голосування про виступ на 2 хвилини Василю Степановичу. Хто за? Прошу, Василь Степанович. Можливо, ви маєте пропозицію на рахунок своєї кандидатури? Дякую. Дякую теж за пропозицію. І неодноразово говорив. Пропрацювавши 18 років в органах місцевого самоврядування в сільській раді, ну, не маю бажання, бачу, які, скажімо так, дискусії і таке решту.
Не хочу затримувати часу. Десь від нас подала так по свою кандидатуру Марта Дорота, діючий нині завідувач Народного дому, яка проявила себе в багатьох таких починаннях в громаді, де добросовісно ставиться до своїх обов'язків, відповідальна, за яку я просто можу прогарантувати. І, ну, кажуть, якісь там опитування, обговорення було. Так, зацікавлені теж особи провели в селі вчора, ну, в Фейсбуці опитування, голосували, не розуміємо, як ми голосуємо в Фейсбуці. Ті люди, які десь хочуть бачити нормальну кандидатуру чи підтримують, до мене дзвонили, теж неодноразово вчора мав купа дзвінків. Купа Василь Рубишес, не спускай на нівець те село, яке було, коли почало бути процвітаючим, яким ми його творили. Тому я думка, просив би підтримати Марту Дороту, яка, принаймні, як то кажуть, задекларувала себе. І бачили День села, яке вона під її керівництвом провела, і це все решту. Дякую. Дякую за довіру. Дякую, Олександр Степанович. Микола Петрович, ви ще мали якусь пропозицію? Також депутат обласної ради Роман Іванович Демчина просить слово. Давайте процедурно проголосуємо, щоб надати слово Роману Івановичу на 2 хвилини. Прошу, Роман Іванович. Звичайно. Ще раз добрий день всім. Тут сказали, що я як приїжджаю тільки один раз на сесію. Трошки веду історію, чому мене болить за стару скваряву, болить душа. Я її в жовті з 2003 року. Перше, що мене звело, то такий був у нас підприємець, хай Бог спочиває, вічна пам'ять, Міша Поцайло, житель з того села. Коли я приїхав до нього в гості, подивився, що дорога, по якій туди неможливо доїхати, дійти, розумієте? Ми з Мішою разом що зробили? Купили сільську раду, це є всі платіжні документи, які можна подивитися. Зробили дитячий садок, зробили стадіон, зробили, підтримуємо футбольну команду. Платимо податки кінець кінцем цього кар'єру, де душа була в тому числі того претендента, за якого ми проголосували. Розумієте, тут просто зібралися не так політичні амбіції, як економічні амбіції, хто кого більше нагне. Я правильно кажу, пане кандидат, екс-кандидат? Я би хотів теж, щоб ви з того питання висловилися. Які вчора розмови у вас були в селі? Для чого ви бунтуєте прекрасне село? Було на релігійній громаді, там були проблеми. Слава Богу, народ мудрий, люди мудрі, виважені, навели порядок. А зараз, щоб ви проголосували за людину, яка, я не хочу то говорити в ефір, мені то бридко говорити. Прошу, зробіть. І так само, яка буде друга, чи третя, чи четверта кандидатура, воно мене не цікавить. Я буду співпрацювати з любим, якого ви оберете. Кроме цього, про якого ви тільки що дали голос проти. Дякую. Богдан Ігорович Скоропад. На голосування? Дозволяє, так? Дозволяє вам контакт. 5 хвилин чи 10? 10 хвилин перерва. Фракція голосу. Звернення є в нас. Звернення. Давайте тоді поставимо голосування перерву. Так? Так, Скоропад Богдан Ігорович звернувся до мене з листом про створення фракції «Голос» у Жовківській міській раді, куди війшов Скоропад Богдан Ігорович, Зелений Богдан Богданович та Гель Марта Юрійна. Головою фракції призначено Скоропада Богдана Ігоровича. Зараз Скоропад Богдан Ігорович звернувся з пропозицією на перерву. Робимо перерву? 10 хвилин. Дякую. Шановні колеги, прошу зайняти робочі місця. Продовжуємо наше засідання. Отож, є пропозиція перенести
питання обрання старости Старої Скворяви на наступне засідання, яке ми проведемо у четвер. Чи немає заперечень? Має проголосуватися? Ні. Тоді переносимо питання по Старій Скворяві, по старості Старої Скворяви до моменту визначення до четверга. Дякую, колеги. Продовжуємо далі. В селі є кардинальні погляди як до Пенцака, так і, скажімо так, можливо, інших кандидатур. Тому ми би пропонували, можливо, дати час до наступної сесії, так само, як і по Скворяві, з тим, щоб ми могли внести якусь узгоджену кандидатуру. Чому я десь до того закликаю? Бо, Олег Іванович, я розумію, що вам в першу чергу працювати зі старостами, але так само і мені, як депутату, тим більше в тому селі, де я проживаю, важливо, щоб ми з старостою знаходили порозуміння. На жаль, десь так, по деяких питаннях з Русланом Васильовичем у нас, наприклад, є різні кардинальні протиріччя. Тому, я думаю, нам би десь було важче працювати в тому плані, і я б хотів, щоб була людина узгоджена, принаймні, з громадою. Можливо, ми б провели там до четверга, чи коли планується наступна сесія чи засідання, збори, і які б були запротокольовані з підписами людей, і тоді вже можна було говорити і призначати. Дякую. Це надаєте пропозицію про перенесення? Так, про перенесення розгляду цього питання. Дружба Микола Петрович, у вас було слово. Я можу.
як сільський голова, бажання Плесівський голова, бажання виступити. Хто за? Півтора хвилини. Прошу. Доброго всім дня, доброго здоров'я, вітаю вас зі святом сільським. Я себе теж буду вітати, тобто багато років я працював з вашими всіма колегами, 15 років сільським головою, 8 років скликаним депутатом районної ради. Закликаю вас і хочу вам внести ясність від нашої громади, з якою я перепрацював дуже довго і дуже всі мені довіряють. Я вчора громаді доповів, що я знімаю свою кандидатуру і не буду більше працювати, повертаючись на своє місце займаної роботи. А запропонував, щоб проголосували за секретаря, який має досвід, 24-річний, який вміє працювати, який може працювати, який підставив плече нашому голові, тому що то треба вчити. З вулиці людину, яка на нинішній день. Завтра треба приступати до роботи, видавати довідки, працювати в тому повному режимі, який би мав вже бути обучений, знаний голова, наприклад, чи голова, чи секретар старосту. То я вас закликаю, вношу ясність, що вчора під церквою, бо тут ще є інша вулиця, яка не, до нас до церкви не ходить, вона ходить до Боянця. Вони зібрали, теж переживали, дзвонили до мене. Яка ситуація, я їм сказав, що під церквою було 5 голосів на Когута, це разом з зеленим голосом, 5 голосів його Когута Богдана, по 3 голоси. І щоб громада чекає вашої думки і хоче видіти вас, щоб ви не проігнорували думкою громади Пензака Руслана Васильовича. Прошу підтримати, тому що це буде ігнорування громади. Є кандидатура висунена, я прошу проголосувати, а далі дивимося. Це є більше 100 з чим-то людей, які підтримують. І так будуть ще село підтримувати. Я перепрошую, ще хочу сказати, це є кандидатура підставна Богдана, щоб він міг працювати разом за нього ще в сільській раді. Ще й Сумки схоче і тут, і не тільки в депутатському корпусі, а ще й в міській раді. Я вас точно завіряю. Дякую за увагу. Колеги, чи є якісь побажання? Право на репліку 20 секунд. Я хотів би сказати, що за мене проголосувало 25% жителів того села, які взяли участь в голосуванні. Стосовно методу з сумками, Володимир Степанович, це не наші методи однозначно, це радше ваші і вам це відомо. А стосовно підписів жителів однієї вулиці, які 26, які проголосували, це так само далеко. Це 10-та частина села. Я перепрошую, дай я проголосувало. Все, колеги, переходимо до роботи. Ставлю на ваш розгляд проект рішення про затвердження старостою села Деревня Пинцак Руслана Васильовича. Прошу комісію провести поіменне голосування. Польський. За. Грень. За. Гусак. За. Діденко. За. Дорош. Утримати. Драган. За. Звір. Зелений. Пільник. За. Кожушко. Костюк, Предковець, Кудик, Ліпа, Мазан, Мариняк, Масола, Підсосний, Пилипець, Савіцька, Скоропас, Пенета, Тимбала, Чепіль, Чурій, Чур, Юрдига. За 21, проти 2, утрималися 4. Рішення прийнято, дякую. Тож, шановні колеги, переходимо до наступного питання порядку денного. На ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження старостою сіл Замочі, Волосі, Діброва, Сороки, Школярі до Замочківської колишньої сільської ради. Шановні колеги, і пов'язав є питання, але ми вже з вами його обговорили, що
бабушку, але з тим, що десь може бути їхня кандидатура, і ви десь носили покої надію. Яка є жити в Візові? Масова, да. Підсосний, да. Пилипець, да. Ставіцька, да. Коропа, да. Денета. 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 Тимбала, Чепін, Чурі, Щур, Юрдега. За 24, проти 1, утрималось 2. Рішення прийнято, дякую. Тож, шановні колеги, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження старостою села Кунява пані Оксану Полос. Чи є якісь застереження, зауваження? Голосуємо за основу та в цілому. Прошу вчинити комісію провести голосування. Польський. За. Усак. За. Діденко. За. Дорош. За. Драган. За. Звір. За. Зелений. За. Пільник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Краховець. За. Кудик. За. Лібар. За. Мазар. За. Мариняк. За. Масола. За. Підсосний. За. Пилипець. За. Ставіцька. За. Скоробар. За. Денета. За. Димбала. Чепель, да. Чурі, да. Щур, да. Юрдега, да. За 27, одноголосно. Рішення прийнято, дякую. Тож, шановні колеги, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження старостою села Любеля пана Василя Чернюха. Чи є якісь пропозиції, застереження? Чи є він присутній? Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу вчинити комісію про голосування. Польський. За. Грей. За. Русак. За. Діденко. За. Дорош. За. Драган. За. Звір. Зелений. Утримав. Пільник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Криховець. За. Кудик. За. Лібар. За. Мазар. За. Мариняк. За. Масова. За. Підсосний. За. Пилипець. За. Савіцька. За. Скоропа. За. Тенета. За. Тимбала. За. Чепін. За. Чурі. За. Чур. За. Юрдега. За. 26.
6 за, проти немає, 1 утримався. Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження старостою села Туринка пані Олександру Велику. Чи є якісь пропозиції, застереження? Тоді ставлю на голосування за основу та в цілому. Так, Руслан. Села Туринка і Язов, чи само села Туринка? Села Туринка. Язов ми віднесли до замужу. Пані Олександра є тут серед нас. Чи є якісь питання? Ставимо на голосування за основу та в цілому. Прошу включити комісію провести голосування. Польський. За. Гусак. За. Діденко. За. Дорош. За. Драган. За. Звір. За. Зелений. За. Кильник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Краховець. За. Кудик. За. Ліпар. За. Мазар. За. Мариняк. За. Масола. За. Підсосний. За. Пилипець. За. Ставіцька. Коробак. За. Тенета. Тимбала, Чепін, за. Чурій, за. Штур, за. Юрдина, за. 27 за, утрималися, проти немає. Дякую. Рішення прийнято, дякую. Шановні колеги, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження старостою сіл Зіболки, Блишеволи, Великі Передримки, Гори, Дернівка, Малі Передримки, Чистопілля. Так, зараз ставимо на голосування кандидатуру Оксани Слободян. Чи є якісь заперечення, застереження? Прошу за основу та в цілому провести голосування. Голосування комісії. Вольський. За. Гусак. За. Діденко. За. Дорош. За. Драган. За. Звір. За. Зелений. За. Кильник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Краховець. За. Кудик. За. Ліпар. За. Мазар. За. Мариняк. За. Масола. За. Підсосний. За. Пилипець. За. Савіцька. За. Скоропад. За. Тенета. За. Тимбала. За. Чепін. За. Чурій. Юрдина. За 27 одноголосно. Рішення прийнято, дякую. До шановні колеги, так виходить, що по всіх колишніх сільських радах, майже по всіх, ми прийняли рішення. По старій справі ще залишається відкрите питання, яке ми продовжимо на наступному засіданні. Пропоную пройти до наступного питання порядку денного. На ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження персонального складу виконавчого комітету Добрівської міської ради 8-го демократичного скликання. З вашого дозволу я зачитаю прізвища і ім'я, так? Персональний склад. Тож, міський голова Вольський Олег, перший заступник Молочівська Марія, заступник міського голови Кулієвич Андрій, секретар виконавчого комітету Цимбала Мар'яна, член виконкому Бліхарський Юрій, член виконкому Буцяк Леся, член виконкому Мотика Назар, Буденець Анна, Петель Ігор, Ленчук Тетяна, Тутік Ігор, Сидор Олег, Войтович Богдан і старости за посадою, яких ми прийняли. Ще одного. Окрім села Стара Спорява, яку ми розгляд продовжуємо на наступному засіданні. Секретаря
голосування за основу та в цілому. Прошу членів комісії провести голосування. Польський. За. Секунду. Я ще... Є. Ми не можемо голосувати, так? Тоді я протокольно відмовляю від свого голосу, я не голосую. Секретар. Так. Шановні колеги, також переходимо до важливих питань про початок реорганізації сільських рад, колишніх сільських рад нашої громади. Як вам всім відомо, законопроект 3651-д став законом, вступив в дію, і відповідно ми повинні провести цей процес відповідно до законодавства і унормувати усі площі. Тому на ваш розгляд пропонується проект рішення про початок реорганізації Волевисоцької сільської ради шляхом приєднання до Жовківської міської ради. Так, 14 буде. Питання, чи є якісь пропозиції, зауваження? Пропоную прийняти за основу та в цілому. Немає зауважень? Прошу. Так, прошу лічебну комісію провести голосування. Польський. За. Грень. Гусак. Діденко, Дорош, Драган, за, Звір, Зелений, Пивник, Кожушко, Костюк, Криховець, Кудик, Ліпар, Маза, Мариняк, Масола, Підсосний, Пилипець, Савіцька, Скоропад, Тенета, Цимбала, Чепі, Чурі, Щур, Юрдева. За 26, 1 відсутній. Там ще в готуванні частині знову буде дописаний закон України про внесення змін до деяких законів України щодо 3651, який цей нас буде відображений. Просто доходить до виконавчого апарату внести правку технічну в готуванні частини рішення там, де про реорганізацію. Рішення прийнято. Дякую. Щоб швидше було. Так, добре. 26 питання. Глинська сільська рада. Початок реорганізації шляхом приєднання до Жовківської міської ради. Пропоную прийняти його за основу та в цілому. Прошу провести голосування. Польський. За. Грень. За. Гусак. За. Діденко. Дорош. За. Драган. За. Звір. Зелений. За. Кильник. Кожушко. За. Костюк. За. Криховець. За.
Кудик. Так. Ліпа. Так. Мазар. Так. Мариняк. Так. Масова. Так. Підсосна. Так. Пилипець. Так. Савіцька. Так. Поропат. Так. Тенета. Так. Цимбала. Так. Чепіль. Так. Чурій. Так. Щур. Так. Юрдига. Так. Голосування за 27. Дякую. Рішення прийнято. Така сама процедура. Ставлю на голосування рішення про початок реорганізації Деревнянської сільської ради шляхом приєднання до Жовківської міської ради. Планую прийняти його за основу та в цілому. Прошу лічебну комісію провести голосування. Вольський. За. Грель. Гусак. За. Гіденко. За. Торош. За. Драган. За. Звір. Зелений. Так. Пільник. Так. Кожушко. Так. Костюк. Так. Приховець. Так. Кудик. Так. Ліпа. Так. Мазар. Так. Мариняк. Так. Масова. Так. Підсосний. Так. Пилипець. Так. Савіцька. Так. Скоропад. Так. Тенета. Так. Тимбала. Так. Чепіль. Так. Чурій. Так. Щур. Так. Юрдига. Так. За 27. Проти. Рішення прийнято, дякую. Переходимо до наступного питання. Пропонує наш розгляд проект рішення про початок реорганізації Замошківської сільської ради шляхом приєднання до Жовківської міської ради. Пропоную прийняти його за основу та в цілому. Прошу членів комісії провести голосування. Вольський. За. Грей. Гусак. За. Діденко. За. Дорош. За. Драган. За. Звір. Зелений. Кильник. Так. Кожушко. Так. Костюк. Так. Приховець. Так. Кудик. Так. Ліпа. Так. Мазар. Так. Мариняк. Так. Масова. Так. Підсосний. Так. Пилипець. Так. Савіцька. Так. Скоропад. Так. Тенета. Так. Цимбала. Так. Чепіль. Так. Чурій. Так. Щур. Так. Юрдига. Так. За 27. Голосно. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проєкт рішення про початок реорганізації Зболківської сільської ради шляхом приєднання до Жовківської міської ради. Пропоную його прийняти за основу та в цілому. Прошу членів комісії провести голосування. Вольський. За. Грей. За. Гусак. За. Діденко. За. Дорош. За. Драган. За. Звір. За. Зелений. За. Пільник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Приховець. За. Кудик. За. Ліпа. Мазар. Так. Мариняк. Так. Масова. Так. Підсосний. Так. Пилипець. Так. Савіцька. Так. Коропат. Так. Тенета. Так. Тимбала. Так. Чепіль. Так. Чурій. Так. Щур. Так. Юрдига. Так. Одноголосно 27 за. Рішення прийнято. Дякую. На ваш розгляд пропонується проєкт рішення про початок реорганізації Краківської сільської ради шляхом приєднання до Жовківської міської ради. Пропоную прийняти його за основу та в цілому. Прошу провести голосування. Вольський. За. Грей. За. Гусак. За. Діденко. За. Дорош. За. Драган. За. Звір. За. Зелений. За. Кильник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Приховець. За. Кудик. За. Ліпа. За. Мазар. Масова, підсосник, пилипець, савіцька, скоропад, тенета, цимбала, чепіль, чурій, щур, юрдига, та 27 голосів. Рішення прийнято. Дякую.
проект рішення щодо початку реалізації Куринської сільської ради шляхом приєднання до Жовківської міської ради. За основу та в цілому. Прошу провести голосування. Польський. За. Грень. За. Гусар. За. Діденко. За. Дорош. За. Драгун. За. Звір. За. Зелений. За. Пильник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Греховець. За. Кудик. За. Ліпа. За. Мазар. За. Мариняк. За. Масова. За. Підсосна. За. Филипець. За. Ставіцька. За. Корпат. Денета. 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 Тимбала. Лепів. Чурі. Чурі. Щур. Юрдина. За 27. Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про початок реорганізації Любельської сільської ради шляхом приєднання до Жовківської міської ради. Пропоную прийняти його за основу та в цілому. Прошу провести голосування. Польський. За. Грень. За. Гусак. За. Діденко. За. Дорош. За. Драгун. За. Звір. Зелений. За. Кильник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Криховець. За. Кудик. За. Ліпа. За. Мазар. За. Мариняк. За. Масола. За. Підсосний. За. Пилипець. За. Савіцька. За. Скоропад. За. Денета. За. Цимбала. За. Чепіль. За. Чурі. За. Щур. За. Юрдина. За. За 27. Голосно. Дякую, рішення прийнято. На ваш розгляд пропонується проект рішення про початок реорганізації Мацошинської сільської ради шляхом приєднання до Жовківської міської ради. Пропоную його прийняти за основу та в цілому. Прошу включити комісію і провести голосування. Вольський. За. Грень. За. Гусар. За. Діденко. За. Дорош. За. Драгун. За. Звір. За. Зелений. За. Пильник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Приховець. За. Кудик. За. Ліпар. За. Мазан. За. Мариняк. За. Масова. За. Підсосний. За. Пилипець. За. Савіцька. За. Скоропад. За. Денета. За. Цимбала. За. Чепіль. За. Чурій. За. Щур. За. Юрдига. За. За 27 одноголосно. Рішення прийнято. На ваш розгляд пропонується проект рішення про початок реорганізації Мокротинської сільської ради шляхом приєднання до Жовківської міської ради. Пропоную прийняти за основу та в цілому. Прошу провести голосування. Польський. За. Грень. За. Гусак. За. Піденко. За. Дорош. За. Драгун. За. Звір. За. Зелений. За. Пильник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Приховець. За. Кудик. За. Ліпар. За. Мазан. За. Мариняк. За. Масова. За. Підсосник. За. Пилипець. За. Савіцька. За. Скоропад. За. Денета. За. Цимбала. За. Чепіль. За. Чурі. За. Щур. Щур. Юрдига. За. За 27 одноголосно. Дякую, рішення прийнято. На ваш розгляд пропонується проект рішення про початок реорганізації Новоспорядської сільської ради шляхом приєднання до Жовківської міської ради. Пропоную прийняти за основу та в цілому. Прошу членів комісії провести голосування. Вольський. За. Грень. За. Гусак. За. Діденко. За. Дорош. За. Драгун. За. Звір. За. Зелений. За. Кильник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Приховець. За. Кудик. За. Ліпар. За. Мазан. За. Мариняк. За. Масова. За. Підсосний. За. Пилипець. За. Савіцька. За. Коропат. За. Денета. За. Цимбала. За. Чепіль. За. Чурій. За. Щур. За. Юрдига. За. За 27 одноголосно.
Дякую. На ваш розгляд пропонує законопроект рішення про початок реорганізації Сухошинської сільської ради шляхом приєднання до Жовківської міської ради. Пропоную прийняти його за основу та в цілому. Прошу комісію провести голосування. Вольський. За. Парень. Гусак. За. Діденко. За. Дорош. За. Праган. За. Звір. За. Зелений. За. Кильник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Криховець. За. Будик. За. Ліпар. За. Мазар. За. Мариняк. За. Масова. За. Підсосник. За. Лепець. За. Савіцька. За. Скоропак. Тенета. За. Цимбала. За. Чепі. За. Чурі. За. Щур. За. Юрдея. За. За 27 одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. На ваш розгляд пропонується законопроект рішення про початок реорганізації Старосхорявської сільської ради шляхом приєднання до Жовківської міської ради. Пропоную його прийняти за основу та в цілому. Прошу членів комісії провести голосування. Вольський. За. Грень. За. Гусак. За. Діденко. За. Дорош. За. Драган. За. Звір. За. Зелений. За. Пільник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Приховець. За. Приховець. За. Будик. За. Ліпар. За. Мазар. За. Мариняк. За. Масова. За. Підсосний. За. Пилипець. За. Славіцька. За. Скоропак. За. Тенета. За. Цимбала. За. Чепі. За. Чурі. За. Щур. За. Юрдига. За. За 27 одноголосно. Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, на ваш розгляд пропонується проект рішення про початок реорганізації Коринківської сільської ради шляхом приєднання до Жовківської міської ради. Ну і прийняти його за основу та в цілому. Прошу комісії провести голосування. Вольський. За. Грень. За. Гусак. За. Діденко. За. Дорош. За. Драган. За. Звір. За. Зелений. За. Пільник. За. Кожушко. За. Костюк. За. Криховець. За. Кудик. За. Ліпар. За. Мазан. За. Мариняк. За. Масова. За. Підсосний. За. Пилипець. За. Савіцька. За. Зоря. Скоропат. Тенета. За. Цимбала. За. Чепі. За. Чурі. За. Щур. За. Юрдига. За. За 27 одноголосно. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. По реорганізації сільських рад прийняли рішення по всіх сільських радах. Переходимо на розгляд питання 39-го. Вам на розгляд пропонується проект рішення про затвердження положення про тендерний комітет та уповноважену особу Жовківської міської ради, затвердження персонального складу тендерного комітету. Отож, для організації та проведення процедур закупівель відповідно до закону України про публічні закупівлі, наказ Міністерства економічного розвитку і торгівлі України від 30.03.2016 року номер 537 про затвердження примірного положення про тендерний комітет або уповноважену особу осіб, керуючись статтями 25, 26, 59, 73 закону України про місцеве самоврядування в Україні, Жовківська міська рада вирішила затвердити положення про тендерний комітет та уповноважену особу Жовківської міської ради згідно додатку і затвердити склад тендерного комітету кількості 5 осіб. А саме пропонується головою тендерного комітету затвердити першого заступника міського голови пані Марії Молочиці. Також членами тендерного комітету пропонується заступник міського голови Полія Джандрій та керуюча справами виконкому Мар'яна Цимбала. І також ще двоє осіб. Головний бухгалтер Мариш Любов Іванівна і
Заступника міського голови Шеркова прийнято. Всі ж ми не приймемо, завтра всі приймемо роботу. Ні, завтра не приймемо. Чекайте, ви вибрали? Два тижні її можуть призначати на посаду, і два тижні їм дається для звільнення. Двоє осіб є з міської ради, то ще там треба троє осіб, щоб вони були повноважені. За 27 голосів. Дякую. Рішення прийнято. Тепер в кого які є пропозиції? Іван Володимирович. Голова тендерного комітету і члени тендерного комітету. Це є заступник, керуючий справами і дві людини повинні бути з апарату міської ради. Вам
питання не саме зміни, що буде питання. Ставимо на голосування. За основу? За основу та цілому. Пропозицію в тому місці. Так. Перша пропозиція. Перша пропозиція. Ні, чекайте, що пропозиція знімається? Знімається, то голосуємо за основу та цілому. Так. Цілому. Ставимо за основу та цілому? Так. Прошу членів комісії провести голосування. За 26, одна відсутня. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Як ми з вами домовлялися, що працюємо до 39-го питання. Ми розглянули питання порядку денного з 1 по 39. Пропоную зробити перерву і провести друге пленарне засідання у четвер 10 грудня о 10-й. Чи будуть інші тут саме так? Чи будуть інші пропозиції? Прошу, пан Дубович. Чи буде у нас погоджена рада? Буде. В середу о 17-й годині. Добре, так буде всі? Немає заперечень? Якщо немає більше, Андрій Васильович. На чергову сесію. Прошу прийняти протокольне доручення, керуючи справами, розробити дане положення. Дякую. Є ще якісь пропозиції, колеги, зауваження? Тоді прошу проголосувати, хто за те, щоб провести друге пленарне засідання у четвер 10 грудня о 10-й годині. Тут, в цьому залі, оскільки це процедурне питання, голосуємо підняттям рук. Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно за. Дякую, колеги, за плідну роботу. Вітаємо. Від нас минулого разу вітаємо, і тепер вітаємо. Є питання, передбачить нас велике вітання. Молода, активна людина. Бачите, такі. Ну нічого, ми якось поділимося, рішення велике. Тому, колеги, дякую всім за плідну роботу. І ще з керівниками фракції груп на одну хвилину прошу.